Мазури – мить, що залишилась в пам'яті. Такий проект нещодавно презентували у Хмельницькому. Це виставка, книга та сайт зі світлинами та історіями життя етнічних мазур. Працювала над проектом ціла команда, а натхненниками ж ідеї були представники спортивно-культурного центру «Плоскирів». Вдалося втілити у життя задумане завдяки підтримці Українського культурного фонду. Більше про проект сьогодні говоримо у програмі «Віч на віч». Вітаю вас та представляю наших гостей. Це керівник проекту, заступник директора спортивно-культурного центру «Плоскирів» Роман Горницький та менеджерка проекту, викладачка Хмельницького національного університету Наталія Длугунович. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Добрий день. Рада вас бачити, тим більше, що кілька місяців тому, коли стартував проект, також зустрічалися і дуже швидко пройшов час. Але давайте все-таки нагадаємо нашим глядачам, чому вирішили дослідити життя українських мазур, які живуть і у Хмельницькому, і жили, і загалом по Україні. Час дійсно дуже швидко біжить, ніби нещодавно було в цій студії. Насправді для нас і для мене, як мешканців гречан, тих, хто народився і хто є мазуром, було питанням часу. Показати і реалізувати так, як жили і живуть люди, як розмовляють безпосередньо в Гречанах, так само в Мацьківці, тобто в тих мазурських селах, які в нас є на Поділлі. Тому, коли виникла така можливість, і Український культурний фонд звернув увагу на цю ідею, ми і змогли реалізувати безпосередньо сайт, виставку і книжку. Угу. Ну, власне, як я вже сказала спочатку, що це такий синтез життєвих історій. Як збирали інформацію, з якими, можливо, труднощами зіштовхнулися? Взагалі, сама експозиція ми хотіли побудувати виключно на життєвих історіях. Для того, щоб це не було так, про те, що ми розповідаємо сухі історичні факти, які і так загально відомі. Ми хотіли через життєві історії показати безпосередньо все, що відбувалося в родинах, і як історичні якісь події відбувалися в цих родинах, як воно було. Тому почали збирати родинні історії. І насправді ці родинні вже історії були взяті за основу в експозицію і в книжку, ну і пізніше вже в сайт. Кожна така історія – це спогад родини. І ми її так поділили на певні періоди – і витягували вже такі самі, як на нас, сочні історії для того, щоб якомога так характерніше показати той чи інший період, людські переживання, людські долі. І саме цей проєкт – це саме про це. А люди легко йшли на контакт? Чи були якісь труднощі? Ну, що стосується труднощів, для мене дуже вразила така ситуація, коли в нас був список людей, з якими ми хочемо поговорити, з якими ми хочемо записати історії цих родин, цих людей. І коли ми мали на вихідні прийти з журналісткою і записати людину, одного чоловіка поважного віку, йому було більше 90 років, то він помер на початку тижня. Тобто, ну, для мене особисто це був шок, тому що вроді би все вже домовлено, вже в нас є план, ми знаємо, як робити проект, а люди уходять. І так само ми записали одну жінку з гречан, яка встигли записати, слава Богу, але вона вже також померла. Тобто, дуже добре, що Український культурний фонд звернув на нас увагу і дав можливість нам позбирати ці життєві історії, тому що люди уходять і час просто фантастично швидко плине. Це те, що вже залишиться назавжди. Так, так. А було те, що окрилювало? Тому що роботи було дійсно багато, і думаю, що ви втомлювалися, і, можливо, десь іноді й задумувалися, навіщо це, а що окрилювало? Кожен спогад – це така своя історія, і він не надуманий, він не якийсь десь взятий. А ти, коли спілкуєшся з людиною, людина тобі розповідає, і ти розумієш, що вона бачила тут німців, які приходили, вона пам'ятає, як постукали, наприклад, в двері і забрали батька, там, наприклад, в 37-му році. І коли ти розумієш, що ця людина, яка сидить перед тобою, розповідає цю історію, і вона це все якби прожила, а не з книжок. І це найбільше так чіпляло, тому що це не десь там. Це ось поруч, це було тут, це було з тими, хто там родич, знайомий, близький, сусід. І ти розумієш, що все, що якби відбувається, воно може і відбуватися з тобою. І це варто пам'ятати такі історії, варто про них говорити
варто не замовчувати це і думати, що все якби буде і продовжувати так собі. Треба аналізувати, треба постійно це зберігати. І ми сказали, там хтось пішов, від нас хтось прийшов. Але цим проєктом ми от саме хотіли зафіксувати цю мить. Мить, яка є на сьогодні. Тому що багато хто казав, а чому ми не робимо це 5 років тому, чому 10 років не було. Люди вже кажуть, от реально фотографії, вони десь були, але зараз ми їх не можемо знайти. І насправді цим проєктом ми хотіли відцифрувати, і вже коли ми на сьогоднішній день і книжка, і сайт, ми це все зафіксували, ну насправді дуже важко буде це забути або, наприклад, про це не говорити. Це можна не когось шукати, щоб поспілкуватися, да? А це знайти і безпосередньо почитати, і цим самим зацікавити. І знову ж таки, проєкт для нас був не стільки історичним, а стільки, скільки, ну, якби ми це бачимо. Не так, щоб сухими фактами, а знайти те, що цікаво, те, що якби зачепило, і те, що можна передати. Тому що історики, вони собі працюють окремо. Ми не історики. Ми хотіли зберегти те, що є, і те, що дійсно отак нас зачепило. Хотілося б і в нашому ефірі почути якісь життєві історії, які вас найбільше вразили. Давайте, може, ми спочатку вас спитаємо, от що ви знаєте, як мешканка Хмельницького про мазурів? Мало знаю. А яке у вас взагалі поняття? Хто це такі, що це за люди? Ну, люди, які мають коріння польське. От це все, що я знаю. Мають, ну, ті мазури, які трішки старшого віку, вони так специфічно спілкуються. Так, мова специфічна, така схожа з польською, якась така суміш українсько-польська. Знаю, що на гречанах багато таких, на дальніх гречанах. Ну, давайте трошки ми розкажемо, може не все, але хоча б такі сухі факти. Хто такі мазури? І ми їх окреслили як подільські мазури, тому що є інші групи мазур. Наприклад, в Польщі є групи мазур, прусські мазури, малопольські мазури, вони більш відомі. А нашим проєктом ми хотіли показати саме наших мазур, історія, культура яких також заслуговує на те, щоб бути представленим широкому загалу, тому що теж дуже цікаво. І взагалі подільські мазури – це вихідці з польської Мазовії і Куяв, які походили або з селянства, або з дрібної шляхти. І вони оселилися на нашій території, на Східному Поділлі, після 1699 році, після року, коли з Поділля Поділля було визволено від турків. І ці люди після того, як були переселені, вони були переселені такими магнатами замойськими, які мали в своїй власності дуже великі території, там понад 200 міст і містечок вони мали, і це називалася так звана замойська ординація. І ці люди компактно проживали селами, тобто, от ви сказали, гречани – село, мацьківці – село, шаровечка, олешківці. Ці люди ніколи не заключали мішаних шлюбів. Мішані шлюби почалися вже, навірно, в 20 столітті, десь в 30-х, після 30-х років. До того вони всі женилися між собою. Така була закрита громада. Вони завжди святкували свята за новим стилем. І вони носили такий специфічний польський одяг, називається люблінський. І ми побачили, коли ми досліджували, проводили дослідження в нашому проєкті, дуже, скажімо, ну, вразило, може, здивувало те, що в цих селах гречани, мацьківці, шаровечка, люди зазвичай є родичами в якомусь поколінні. Ну, це Роман може більше, звичайно, розказати, як корінний мазур. Але вони є родичами, і прізвища цих родин, вони, в принципі, з 17 століття, коли вони сюди приїхали, не змінювались. Тобто ті самі родини, які проживали в 17 столітті в гречанах, так і проживають до цих часів. Подільські мазури, вони є прихильниками католицької віри. Тобто уявити собі мазура без католицької віри або такого мазура, який не ходить до костьола, ну то це просто неможливо. Ви правильно сказали про мазурську говірку, тобто говірка, яка є пам'яткою про їх етнічне походження. І теж дуже приємно, що є такі родини, в яких ця говірка, вона зберіглася до сих пір, і люди в цих родинах говорять між собою виключно цією мовою. Досить цікаво є те, розповідали люди, що говірка в селах гречани, в мацьківці, шаровечка, вона, в принципі, також відрізнялася, трошки були між собою, були різні слова. Ну і ще такий, скажімо, вражаючий факт, що
в роки коренізації, 30-ті роки, коли була політика радянської влади націлена, скажімо так, на підтримку, національних меншин. Да. Ці люди змогли побудувати дві таких, як пам'ятки, можна сказати, які зберіглися до цього часу. Перше, це вони збудували каплицю на Гречанах, яка стала пізніше парафіяльним костелом, після того, як в Хмельницькому був в Проскурові тоді знищений костьол. І вони збудували такий будинок, як Дом Людовий, який на сьогоднішній час є історичною пам'яткою місцевого значення. Будемо сподіватися, що буде він відроджений, тому що вже мова про це йде. Ну. Дякую. Ну, інформації багато цінної для себе почерпнула, і думаю, наші глядачі також. Ну, сподіваюсь, люди тепер будуть, як їм буде простіше, ідентифікувати, хто такі подільські мазури. Масштабний проєкт, велика команда, мабуть, над ним працювала. Думаю, варто згадати тих, хто працював і доклав своїх рук, думок, праці для того, щоб і книга світ побачила, і сайт, і виставка. Насправді, ви так поставили мене в легке, навіть не знаю, як це сказати, тому що стільки людей працювало, і боюся, що ми всіх не зможемо навіть перечислити. Але дійсно, якби над самою книжкою працювало два журналіста. Це Ігор Мельничук і Неля Шпулак. До речі, ваша колега нам допомагала, це Каріна Нестер. Це тільки над книжкою, тому що над сайтом ще більше команда працювала. Знову ж таки, над стендами це Ігор Западенко, це і Наталя, це Ярослав Мельничук, я до цього долучився. Ну, якщо я когось забув, то вибачайте, але насправді це величезна кількість людей, а ще більше кількість волонтерів, які дзвонили, казали, що поспілкуйтеся з тим або з іншою людиною, приносили фотографії, тому що у нас в Плоскірі був такий як пункт збору цих фотографій, і люди дійсно приходили, передавали, в костел приносили ці фотографії. Тому це дійсно такий масштабний проєкт, який об'єднав багатьох людей. І люди дійсно зрозуміли, що потрібно зберігти те, що є. І всі якби сходились на те, що ще трошечки і насправді вже настільки в себе перемішали саме в Гречанах, що навряд чи би ми вже змогли там не те, що відокремлювати, але підкреслити саме все те, що було безпосередньо, якби там пов'язано з історією мазурів. Було дуже на часі. Да. Ще потрібно додати, що дуже приємно, що до нас долучалися волонтери з Польщі. Насправді з нами працювало дві волонтерки, більше, не дві, з Польщі, які допомагали нам і історичними якимись відомостями, і там перекладом, і якоюсь коректурою наших текстів. Дуже нас здивувало, наприклад, про те, що люди самі звертаються і кажуть, ми готові виконати там величезний шмат роботи. І, в принципі, не те, що там, а мова про якісь кошти або щось повернення, для них навіть питання не стояло. Ну, тобто ми там, а в нас немає, наприклад, на це. Без питань, ми самі в проєкті, ми готові, скидайте. І я розумів про те, що ми в останні дні, зрозуміло, хотіли максимально перед презентацією все зробити якісно, тому і ночами ми так само могли в час ночі списуватися, щось коригувати, щось переробляти. І вони так само з нами наспали і були на зв'язку, і ми там в загальних наших чатах, а давайте ми це змінимо, а давайте ми це додамо, а, наприклад, там шматок цього тексту ми мусимо якось по-іншому подати. Тому от все те, якби ми так були на зв'язку постійно. І це дійсно така величезна кількість людей. Хороша справа об'єднала хороших людей. Давайте тепер окремо зупинимось на кожній реалізованій ідеї. Виставку презентували в молодіжному центрі. Чи буде вона далі, так би мовити, мандрівною, і ще хтось її побачить? Думаю, Наталя тут більше скаже. Виставка, звичайно, вона буде мандрівною, і ми зацікавлені в тому, щоб її побачило чим більше і хмельничан, і подолян, і ми готові її навіть надати для представлення за межами і нашої області, і нашої держави. Виставка в нас, наша експозиція пішла, скажімо, двома такими напрямами. Проєкт у нас культурний, але представити культуру мазурів без якихось історичних довідок неможливо, тому що історія дуже вплинула на розвиток культури. Тому в нас в експозиції, частина експозиції присвячена історичним якимось фактам, історичним даним, але це, як казав Роман, не сухі дані,
Це такі найцікавіші факти, які ми знайшли. І плюс до того, з того часу, коли люди щось пам'ятали, ми додавали туди спогади людей, такі як цитатами, що люди пам'ятають. Тому що хочу сказати від себе, так як от я працювала із документами, і зі спогадами в цьому проєкті, і з якимись там підручниками, то історія, яка написана істориками, вона трохи відрізняється від того, як сприймають цю історію люди. Тому що ну, люди інакше пропускають через себе, і світосприйняття зовсім інше. Мене, наприклад, найбільше вразив той факт, що та історія, яку мене вчили в школі, то вона трошки не така, як вона є насправді. І експозиція це на... погляд не історика на цю да, подію. Да. Можливо, якби я була істориком, то якось я сприймала це іначе. Дуже вражає, що не дивлячись на те, що вони пережили ці події, не дивлячись на загрозу фізичного знищення, ці люди змогли зберегти свою культуру, свою мову. І вони не тільки змогли зберегти, вони і мають що передати своїм нащадкам. Передають, так? Передають, да. І ми, звичайно, будемо докладати всіх зусиль, щоб допомогти це зберігти, щоб поширити інформацію про мазурів, щоб люди знали історію рідного краю, щоб якось спонукати людей до вивчення і своєї власної родинної історії. Наприклад, я коли працювала над цим проєктом, то я дуже багато дізналася і про свою родину. Коли працювала в архіві, передивлялася метричні книги, то я знайшла своїх родичів, коли вони народилися. Наприклад, ми знали, які імена там мала моя прабабця, там... Ну, те, що і не знали, да, тепер да, якось да. Цей сили додає. Ну, такі якісь пробіли були заповнені. Ще по виставці, да? Виставка мобільна, і це наша якби була така позиція, що ми хочемо її зробити мобільною, яка швидко збирається, переноситься, можна показати в різних локаціях. Вона двомовна, це українська і польська версія, і тому ми маємо домовленість поки що там з костелом, з деякими школами. Якщо комусь буде цікаво, ми готові її провести, розмістити, навіть провести, ну, знову ж таки, якусь екскурсію цієї виставки. Сама виставка складається з 11 стендів, це такі двохметрові стенди, які фактично розповідають про різні історичні події, про культуру, про релігію, про Дом Людовий. Тому, кому буде цікаво, будь ласка, звертайтеся. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння і з радістю зможемо привезти цю виставку саме безпосередньо до вас. Угу. До нас ви прийшли з книгою. Це також частина проєкту. Розкажіть, будь ласка, скільки примірників і хто і де їх ми, побачив? Це сама книга. Ми її хочемо вам попрезентувати. Взагалі, ця книга – це 60 таких сторінок історій. І сама книга побудована на коротеньких історіях людей, які розповідали. Ми їх розбили там по певним періодам. І, наприклад, ну, взагалі цих книжок передбачено 300 друк. І майже всі ми їх вже роздали. Тому зараз розглядаємо варіант, як надалі ми зможемо забезпечити цей величезний попит, який є ну, якби по цій книжці. А стосовно спогадів, ну я так для прикладу, ми говорили про те, що історія є, вона різна. Це не скажу, що найбільше мене вразило, але для мене це такий, наприклад, про Другу світову війну. Да, мешканці гречан розповідають нам завжди про те, що були німці. Ми не хочемо там сказати, що в проєкті німці були там виключно там добрі або якісь там оцінку давати. Але насправді ми ж всі мешканці гречан, тому що гречани багато квартирували з німців. І звичайних німців, які там, я зрозумію, призвали на службу, і вони майже всі ділилися своїми пайками, майже всі віддавали свої шоколадки, майже всі розповідають історії про те, да, звичайно, забирали людей. І були різні історії. Але більшість спогадів тільки позитивні. Коли підготовували. Перший раз, наприклад, і моя бабуся їла шоколад, і вона до сих пір пам'ятає. Тобто вони ділилися, кажуть, у нас такі самі діти, як тут, і ми не знаємо, що ми тут робимо, і хочемо вас підгодувати. Або, наприклад, багато історій, там я додому вже не повернусь, хоча б ваші діти там отримують ковдру, мило, або ще щось. І таких історій було, ну, якби безліч. Ну, тобто, от такими історіями хотіли про різні факти показати. Або так само про репресії. Майже всі пам'ятають там
постукали вранці, тому що забирали, там, наприклад, о 4-6 годині ранку. Або згадують про те, як на місці ЦУМу зібралося майже всі люди, побігли дивитися, тому що почали відкопувати трупи тих і почали шукати по взуттю, по там хрестикам, по рушникам, які були тих людей. І ну, представте собі, це жінки, це діти, і тут їхні чоловіки, і вони це все стоять, вони не можуть підійти, їх відганяють. Ну, тобто, таких історій було безліч. І саме про такі, от такі коротенькі історії, саме спогади історії, вмістили ми цю в книжку, ну, розбиваючи на певні періоди. Знову ж таки, всі історії в цю книжку, звичайно, не могли війти. Тому все, що не війшло, ми розмістили на сайті. І з можливістю доповнювати ці історії безпосередньо вже на сайті, для того, щоб кожен, маючи свою історію, маючи історію своєї родини, поділився з нею, розмістив. І, знову ж таки, можливо, знайшов якісь родичів, можливо, знайшов ще когось. Тому що, в принципі, там, маськівська шервечка – це всі... Комусь десь хтось щось родить, якщо не там не кум. Ну, тобто, якби шукав якісь такі ну, свої гілки свого родоводу. Буде проект так далі жити за допомогою цього сайту. Ну, ми сподіваємося, ми дуже цього хочемо. Ми будемо стимулювати таку діяльність, ми будемо людей якось надихати і заохочувати для того, щоб вони ділилися тим, що вони мають. Просто сайт – це, скажімо, така можливість надати другого життя тим старим фотографіям, які, можливо, в когось там десь вони лежать, десь припадають пилом, а тут їх можна показати широкому загалу і, можливо, як сказав Роман, знайти або якогось родича, да? Або якогось там, якусь людину, яка знала твою родину, яка спілкувалася з твоєю родиною, дізнатися якісь, поділитися, це не значить, що щось віддати. Якщо ви поділитесь чимось, то ви є шанс, що ви теж щось отримуєте. Mm-hmm. Отримуєте якісь нові знання, да? Якісь визнання. Тому дуже просимо людей, що заходьте на сайт, читайте наші історії, додавайте свої історії, додавайте фотографії. Ну, цей проєкт має жити. Ну, знову ж таки, навіть елементарно, якщо так порозглядати фотографії, як люди виглядали, да, то навіть самому цікаво, як вони були майже, які портретні фото, які одягалися. Да. От, наприклад, фотографії, і на задньому плані ми бачимо багато берізок, бачите? Угу. Це якби одне фотоательє, де майже всі ходили фотографуватися. Або не берізки, або таке вже трошки інші. Тобто це так само фотоательє. Ну, якби і різні речі. Тобто такі, якісь такі нюанси, попридивлятися, навіть якщо ти не родич, то все одно тобі, в принципі, цікаво буде ну, глянути на старі ці фотографії. Ще, наприклад, якщо зараз от є така, скажімо, модна фішка family look, да? Коли вдягають однаково і мати, і дитину, там однакові сукні, то family look і в Мазурів теж був. Воно виходило не з того, що це модно, виходило з того, що в родині був була якась тканина, якісь матеріали, з того матеріалу шили одяг для всієї родини. Так, да, і святкова фотографія була, наприклад, діти і там мати в одній тій самій тканині пошити різні якісь одяг. І такі фотографії теж якби безліч. Ми так ніби жартома, що це там family look, який був, але ну, якби так. Ну, да, вони були вже тоді в тренді. Так, да, нічого нового немає, все нове, це добре забути. Ну, переконана, що проект це не фініш, а тільки старт у вас для якихось нових ідей. Що, можливо, вже намріяли, чим можете поділитися? На чим би хотіли спрацювати? Чи ще поки видихаєте? Ні, ідея є, ідея живе. Роман розкаже. Ну, взагалі, сам проект, ми надіємося про те, що він не закінчився, і надіємося, маємо надію про те, що він буде такий сталий, тому що періодично хтось буде підкидати історії, хтось буде про це взнавати, і ми будемо продовжувати ну, якби про цей проєкт говорити. Можливо, не так активно, як зараз, але взагалі він буде продовжуватися. А чому ми задумали, в принципі, цей проєкт? Ну, показати історію, це само собою. Але насправді Дом Людовий – це єдина пам'ятка архітектури, яку радянська влада дозволила збудувати будь-якій етнічній меншині на території Радянського Союзу, яка зберіглася на сьогоднішній день. Тобто, реально, це унікальний такий об'єкт.
І ми його бачимо, він завжди був культурний, просвітницький центр, і ми його так і бачимо. І хочемо про те, що це унікальна цегла, це унікальна будівля, це унікальна історія, це мала продовження і мала, ну, якби такий сучасний, не те, що вигляд, а сучасне наповнення такого креативного простору, де буде і сучасне якесь мистецтво, і інша освіта, і багато чого, що могло би дати поштовх для мікрорайону. Тому ми ж всі свої зусилля ми направляємо безпосередньо на цей будинок для того, щоб це реалізувати, маю надію, в найближчому майбутньому. Бажаємо вам успіхів, дякуємо, що сьогодні завітали. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із заступником директора спортивно-культурного центру «Плоскирів», керівником проєкту «Мазури. Ми, що залишились в пам'яті», та менеджеркою проєкту, викладачкою Хмельницького національного університету Наталією Длугунович і Романом Гурницьким, який керівник проєкту. Дякуємо, що були із нами і до зустрічі.